завжди є попит на елементарну надію, що так завжди не буде. І так народився Ющенко, якого, ну не знаю, десь там більше року соратників вмовляли піти в президенти, але його просто виштовхнула ситуація, бо люди вирішили за нього, що він має стати тим, хто зламає систему брехні і передачі влади за вказівкою Москви. Далі було те, що ми всі знаємо. Точно така ж ситуація відбулася і пізніше на Майдані. Зараз все повторюється. Якщо раніше фігура Залужного після його відставки збирала величезний рейтинг там, до 40%, які були готові голосувати вже в першому турі, десь під 70% у другому турі, як людина, яка краще закінчить війну і не допустить нової, то зараз, як мені здається, імідж Залужного серед народу дещо змінився. Крім цих перших двох якостей, додалась іще одна. Він стає народним президентом. Бо він перший, хто посмів сказати, малесенький шматочок правди, яку замовчує влада. Наприклад, просте питання. Зверни увагу, що Залужного атакують по всім темам, яким таки можна, але ні разу не реагують на його зауваження, що в нас до війни не готувалися. І, до речі, це ж не тільки його точка зору, і не тільки українська точка зору. Це точка зору більшості іноземних оглядачів. З фактажем, з доказами, з цифрами. В Україні вже десь під 60% також вважає, що Україна не готувалася до війни. Або взагалі не готувалася, або в недостатній мірі. Відповідно, Залужний про це сказав. І тут більшість українців, які це точно знають, але ще ні разу про це не чули, напевно, погано слухають наші з тобою ефіри, вони раптом бачать, так є все-таки людина, яка говорить правду. А коли людина говорить правду, то це народний президент проти тих, хто цю правду закрив за цензурою засобів масової інформації. І тому Залужно, оці атаки на нього фактично роблять народного президента точно такого, як зробили в свій час Ющенка. І це ще збільшує його бронебойність. Бо кандидат в президенти військовий, це логічно після війни, тим більше в перечутті, що ця війна не остання. Але якщо до цього йому додають ще один імідж захисника правди від брехні, то хай продовжить. Хай продовжить. Тут залишається тільки ще один імідж. Він ще одна складова, яка я впевнений, що також прийде. Рано чи пізно Залужний, як дипломат, дасть коменти не тільки військової ситуації і військового, прости господи, керування Зеленського, але і точно такі ж коменти про роль популізму в міжнародних відносинах, роль політичного хамства в європейській інтеграції. І як тільки він дасть такий сигнал, в нього складається абсолютно цілісна імідж з точки зору конституційних обов'язків президента. Про війну, про закордонні справи і про атмосферу відкритості і чесності в суспільстві. Так що мені здається, я якраз спокійно дивлюся на все, що відбувається, знаю, як це важко пережити, коли на тебе цілими днями льють незаслуговане лайно. Причому ті, хто не має права навіть писок відкривати, ховаючись від війни і пропагуючи якомога більше її розгортання. Там один із тих говнометів вже розказав, що йому дуже хотілося б напасти на Угорщину, другому дуже хочеться напасти на Придністров'я, третьому ще кудись. І сказали, що вони з задоволенням підтримували таку війну, але самі поховалися від нашої війни. І от вони дають оцінки Залужному. От вони дають оцінки бойовим офіцерам, солдатам. Тому, звичайно, це важко витримати. Але люди ж все бачать. Можливо, люди не знають деталі ситуації, але вони душею відчувають, хто є хто. Тому Залужному прийдеться більше читати і працювати, щоб просто не мати часу на читання цього всього лайна. А в Україні воно не заходить. Це все
ну, абсолютно дурна робота, що доведено вже і Кучмою, і Януковичем, і всіма іншими, там, путінськими всіма діячами. Це все, ну, це сізіфова робота, яка приведе тільки до одного. До того, що вона буде працювати на зовсім зворотній результат. Тобто є президент верхівки, де всіх все влаштовує, тільки золотішка не підвезли з Угорщини, щоб зарити на городі запас. А так все влаштовує. Ну, ще в когось руки болять перетаскувати мільйони до портрету. Ще хтось дуже ображений, що не це вкрали на атомці. Але, в принципі, їх це влаштовує. І от оця частина, да, і їх немало. Десь тут не треба закидати шапками, їх немало. І їхній ресурс, в тому числі ресурс брехні, колосальний. Я колись прочитав фразу, яка дуже небезпечно звучить. Проблема правди в тому, що вона може захищатися тільки правдою. Бо брехня може нападати чим завгодно. А от правда може казати тільки свої факти. І їх завжди менше, ніж брехні. Але тим не менше, от сьогодні вони самі вибудовують цю конструкцію. Діюча влада, яку все влаштовує, і решта народу, яких шукають свого лідера. Чи так буде, Борислав? Я не впевнений. У мене таке враження, що ізоляція, відірваність і хижатство оцієї нинішньої влади доведе до того, що в другому турі виборів представника нинішньої верхівки не буде. Таке може бути. Інші люди. Тобто, розумієш, вони настільки зажралися і настільки самозакохано не бачать крайов, що я підозрюю, що навіть в другий тур вийде із Залужним не Зеленський, а хтось іще. І ці прізвища почали уже з'являтися. Ми вже бачимо заяви, ну, скажімо, протилежного там політичного спектру від Усика. Ми вже чуємо заяви від Буданова. Ми вже чуємо, ну, коротше кажучи, кандидатів буде. На цих виборах кандидатів президента, я так думаю, десь так, ну, може трошки менше, але не набагато, менше, ніж сотня буде. Серйозних, звичайно, буде 5-6. І якщо все буде йти так, як іде, ми в другому турі не побачимо, може навіть і в першому турі, але в другому точно не побачимо прізвище Зеленського. Дивись, але ці всі політологічні вправи, в які ти мене втягнув, були б дуже цікавими. Я тут недавно був запрошений на, скажімо так, на приватну подію в одному з вузів, день народження. А як завжди, за столом багато колектив, і всі питання такі одне. Коли закінчиться війна? І друге, за кого будемо голосувати? Я кажу, Господи, невже ви зараз хочете поговорити за кого голосувати? Кажуть, да, ми так за цим скучили. Нам так хочеться поговорити про політику, а не про відключення електроенергії, шахеди і похоронки. Нам так хочеться знову пірнути назад в той час 2005-го, 2015-го. Ми дуже про це хочемо. Але назад нічого не відходиш. Тому думаю, що для початку треба прийняти рішення, як ми закінчуємо війну, а конкретніше, треба мати свій план закінчення війни, а вже після того мати свій план життя після війни. Перше має закінчити цю м'ясорубку, а друге має дати причину, за кого голосувати, щоб знову не голосувати за красивого, або смішного, або молодого, або, ну, як завгодно. Потрібно голосувати за людину, у якої є план побудови майбутнього, який влаштовує тебе особисто. От тоді, ну, все налагодиться. Тому наявність плану закінчення війни і наявність плану розвитку країни після війни для мене є зараз, ну, просто тим, що я чекаю більше всього. Не рейтинги, не говнометання, а от серйозну конкуренцію планів. На жаль, правлячий популізм відкинув навіть думки про це.
Нас кожен день намагаються знову годувати відносини. А коли черговий їхній фікція з назвою там «План перемоги» лускає, вони навіть про це не оголошують. Вони навіть про це не говорять. І просто от ми в цьому міжчасті популізму живемо. Ну, боюсь, я вже це казав цю фразу, але вона просто геніальна. Як казав Григорій Савович Сковорода. Доля веде розумних. Дурнів вона волочить. От так ми зараз живемо. Ну, при цьому я тобі хочу сказати, що нікуди не ділася і внутрішня політична криза. Більше того, я спостерігаю просто треш в Верховній Раді, бо країна воює, б'ється за виживання, а слуги народу просто не приходять до Верховної Ради. Це от сьогодні було на засіданні. Фактично прийшла весна і слуги загуляли, бо до Верховної Ради не прийшли. Ну, мабуть, в них під час війни більш важливіші справи. Кабаки, спортзали, схеми, переховані від отримання підозр в корупції. Слушай, я все розумію, але ж це треш. І коли я от таке бачу, що нема слуг в залі, а закони є, які потрібні, і треба приймати рішення, я починаю розуміти, що, по-перше, парламентська криза нікуди не ділася, і розумію, чому активізувалися нові партії. От, наприклад, зараз вже відомо, що є новий політичний проєкт, в якому об'єдналися мер Харкова Терехов, голова військової адміністрації Миколаївщини Кім і Давид Арахамія. Раніше казали, що до них може приєднатися Гетманцев, але він занадто токсичний, того в нього буде окрема партія. І от вони то штовхають теми, не задушити гуся, не общипати його, що люди важливіше, території не дуже, ТЦК погані, треба якось домовлятися, ну все як завжди. Технологи називають їх ухилянти за будь-який мир. В мене до тебе запитання. Взагалі, наскільки такі партії гідні того, щоб пройти в парламент, яка в них вирогідність, і не занадто чи буде тісною конкуренція в цьому сегменті? Спочатку про картинку зали Верховної Ради. Хто в цьому винен? Що слуг нема. Ви хочете сказати, що винні слуги? Ну, частково, так. Да. Совісті нема. Дефіцит. Що винен Зеленський, який таких набрав? Частково, так. Да. Ну, правда, разом із Разумковим, який їх підбирав, та всією іншою там гоп-компанією, яка ліпила ці списки. Але насправді ж винен український народ, який просто не дивлячись, не оцінюючи кандидатів, просто віддав всю владу Зеленському. Проблема ж не в тому, що країна 73% віддала за президента, в якого не було ні життєвого, ні професійного досвіду, який міг би бути використований в державному будівництві воюючої країни. Проблема в тому, що вони ще віддали йому всю владу. Не просто президентську, а й парламентську, а значить урядову, а значить правоохоронну, а значить судову. Всю владу віддали йому. І оцей пустий зал – це от конкретний результат, що вони отримали. Порожні сподіванки, не підкріплені жодним практичним досвідом, призводять от до цього. Може навіть так чесніше. Вони не ходять, бо вони, в принципі, це не їхня робота. Ви їх туди примусили піти. Їм було прикольно сходити. А тепер їм перестало бути прикольно. Їм не цікаво. Але ж ви, хто набрав таких депутатів, подивіться, там же ж, якісь депутати-то є. Ті, яким цікаво, ті, які вболівають, ті, які намагаються навіть в цих умовах щось зробити. А ці бабажано. І от якщо ми це розуміємо, що вони ж слуги народу, і дивіться, як би це іронічно не звучало, але насправді депутата найняв до роботи виборець. Кого найняв, таке будівництво і мають. Такі результати мають. Тепер нам пропонують нових. І отут, звичайно, велике питання. Чи вилікувала війна українську коротку пам'ять? Чи знову гасла та популізм будуть правити бал? Чи все ж таки люди хоч трошки зазирнуть в біографію тих, хто сьогодні продає черговий політичний проєкт? Звичайно, ми не можемо вводити якісь обмеження на право балотуватися. Але чи має право будь-який депутат від «Слуги народу» балотуватися після того, як перед війною
були зупинені всі військові програми, а гроші були зариті в асфальт, який зійшов разом із снігом. От чи мають вони право взагалі пропонувати себе, чи в «Слугах народу», чи в якихось нових проєктах? Я переконаний, що абсолютно не мають. Точно так же, як ОПЗЖ після Майдану, ну, партія регіону, не мала права бути морального права представлена в парламенті. Але ж їх обирали, і ці їх оберуть. Стоїть питання тільки, чи вилікувала війна більшість населення? З моєї точки зору, так. Да. Я впевнений, що всі ці проекти будуть маленькі. І ще одна річ. А більшість, до речі, лусне. І ще одна річ. Зауважено. Ви пам'ятаєте про твою фразу, що їх там, чи не забагато їх на тому секторі? Ти пам'ятаєш, Борислав, як всі ми замахалися боротися з партією регіонів в різних назвах, яка то програвала, то вигравала менше, ніж на 5%? Ну це ж було завжди. Це було з 2004 року. Політична, скажімо так, різниця України зводилася до 5, максимум 6%. Я ніколи не забуду вибори 2006 року парламентські, коли долю визначала фактично дві області – Херсонська і Миколаївська. От як проголосували ці області, означали, хто в парламенті отримає більшість. Помаранчевої партії чи біло-сині. Тоді виграли з невеличкою перевагою помаранчеві. А потім, після 14-го, от що відбулося? Другий Майдан. І настільки освітив всю ситуацію, настільки шокував суспільство ціною, заплаченою за це знання, що вже ніякого протистояння на 5% не було. ОПЗЖ пролізло, але це було 10%. А потім знайшовся розумний президент, який не вводив незаконні санкції, не саджав в тюрму без доказів, але замість одної партії регіонів виникло спочатку 2, потім 3, а потім навіть більше різних уламків. І більше монополії на диктат з боку Кремля в Україні пропало. Фактично з 14 по 19 рік вона зникла. Зараз стоїть питання, чи буде так само з популістами? Бо з ватою все зрозуміло. Вата є, вона підгоріла, але вона є. Вона розподілиться там порядка в сумі, на декілька партій, в сумі десь, можливо, 10-15%. Неприємно, але не трагічно. А популізм? Популізм, який дав 54% парламенту. Войовничий. От він розвіється чи ні? Якщо розвіється, то я за те, щоб Арахамія створив ще 3 партії. Там партія нових кросовок, партія всієї тої дурні, які вони можуть собі наворотити. Але якщо популізм не розвіявся, то це дуже небезпечна штука. Якщо вони не вивчили уроки цієї війни і знову будуть вірити тим, що хто їм обіцяє різну, скажімо так, мир ціною в Україну. Будеш такі гасла? Будуть. Скільки людей в це повірять? Какая разница? Неважно, як названа вулиця. Лиш би був асфальт. От все це буде забуто, чи воно знову буде експлуатуватися? От я щиро вірю, що цей урок вивчений. Тому я, в принципі, з перспективою дивлюсь на подорослішання українського суспільства. З задоволенням дивлюся. Але, як той казав, поки сонце встане, роса очі виїсть. Нам треба дружити ще до того часу. При всьому цьому, знаєш, сонце стане, роса сонце. А все ж таки, єдине запитання, яке я хочу тобі поставити останнє сьогодні. Скажи мені, будь ласка, ми ж всі розуміємо, що всі ці рейтинги, опитування, вони більш-менш живі, поки триває війна. Як тільки гармати замовчать, як тільки почнеться якийсь сізфаєр, як тільки відкриються інформаційні канали, то все це перекроється кардинально, взагалі. І всі ці партії можуть просто розсипатися, а коли люди дізнаються про все, що відбувається, і про деякі речі, скажімо, про які влада намагається не просто мовчати, а поховати які,
то тоді може бути взагалі геть інша реакція. То в мене до тебе запитання: наскільки взагалі ти вважаєш сьогодні доцільно оцим цим новим партіям, новим створеним проєктам намагатися розкачуватись? І наскільки це, ну, як технологічно, тому що ти пройшов багато кількість виборів. Наскільки взагалі в Україні в перспективі може бути адекватний парламент? Бо якщо у нас знову після перших виборів президента відбудуться перші парламентські вибори, а прийдуть чергові слуги 2, 3, 4, 5 у парламент, мені здається, що це буде катастрофою для держави. Чи зрозуміють ці люди, чи ні, я не знаю, але наскільки це можливо? Перш за все, всі політичні проекти, які зараз, нові політичні проекти, які зараз оголошують про себе виборцям, говорять із тилом. Вони хочуть домовитися з тими, хто знаходиться не на фронті. Так. І коли з війни прийде мільйонна армія, які все знають, прийдеться передомовлятися по-новому. Всі сьогоднішні меседжі стануть неактуальними. Люди почнуть думати зовсім про інше. Тому, з моєї точки зору, поки що, партії, звичайно, взагалі під час війни мали би займатися тільки підтримкою ЗСУ, з моєї точки зору. Але якщо вони вже хочуть розказати, що є якісь нові ідеї, то це треба передати людям, які зараз знаходяться в окопах. Бо тільки вони можуть, з моєї точки зору, вони мають право створювати щось нове. Старі політичні партії, які були в опозиції і виявилися правими, бо всі їх попередження, на жаль, ствердилися, залишаться партіями. Всі партії влади, які популізмом довели державу майже до загибелі в перші місяці війни, з моєї точки зору, будуть зметені. Маскування під новими назвами, з моєї точки зору, на місцевому рівні, можливо, десь щось і пролізе, але не отримає підтримки. Підтримку отримують опозиція і нові військові ідеї, бо там зовсім, там міняється світ. От він, там, де важко, там і народжуються проривні ідеї. Тепер про майбутнє. Парламент буде дуже важким. Він буде дуже, якщо цей парламент монополія популістів, то в наступному не буде монополії нікому. Там буде багато мілких партій, дуже багато нових облич. Нові обличчя будуть вимагати простих рішень. Все, як ми любимо. І часто будь-яке необхідне рішення буде гинути і в штучному, і в справжньому протистоянні. Тому моя точка зору в тому, що нам потрібен президент, який відмовиться від більшості своїх, від залишків своїх повноважень, які залишилися з часів ЦК КПУ. Скажи мені, який смисл президенту подавати кандидатуру Генерального прокурора або Національного банку? Ні, Генеральний прокурор і голова СБУ, це зрозуміло навіщо? Навпаки, це якраз... СБУ зрозуміло, а ГПУ не зрозуміло. Посада генпрокурора має подаватися, з моєї точки зору, не парламентом, не президентом, бо вони є під ним. Це має подавати або з'їзд юристів, або в якійсь іншій формі, як робиться це у всьому світі. Дивись, зараз не про це, а скажи, навіщо президенту члени Національної комісії регулювання енергетики? Дуже просто, щоб доїти гроші і отримувати преференції. А навіщо президенту члени спостережних рад банків? Я розумію, що є сусіди, подружки і так далі. Але дивись, все це ж дурня. Мені здається, що президента в Конституції дві функції. Оборона, зовнішня політика, тобто Європейський Союз. І третя, вона не в Конституції, але ще одна функція – СБУ. Як і захист державності, і, скажімо так, на всяк випадок протидія корупції, яку раптом не помітила НАБУ. Вибач, ти кажеш про фактично нову політичну реформу. Да, про завершення політичної реформи. Я говорю про те, що
На місцях люди повинні обирати депутатів обласної ради. Вони мають формувати обласний уряд, ну, якщо хочете, виконком. Ніяких обласних адміністрацій від президента там не повинно бути. Нема там що робити давним-давно, крім збирання білетів. Ну, обілечування на посади. Там має бути маленькі префекти, 10 чоловік, які узгоджують, там, координують дії центральних контролюючих органів, ну, типу там інспекцій, там тощо, але і не більше того. Тобто півбюджету йде на місця. І вони самі урядують. Тут, відповідно, президент займається своїм. А люди, які обрали Верховну Раду, вони формують уряд, відповідають і за дороги, і за ЖКХ, і за освіту, і за медицину. Для того існує уряд. А от президент займається обороною і членством ЄС. І протидією корупції в різних рівнях. Все. Але тоді президент, відмовившись від всякої дурні, яка там ще позалишалася з багато років, має отримати право розпуску парламенту. Якщо парламент, обраний народом, через рік явно показує свою імпотентність або хаос, значить він може бути розпущений президентом. Але президент не може нав'язати їм свого уряду. Люди знову обирають інших. Наступний уряд рано чи пізно буде, з другої, з третьої спроби буде нормально. І тоді ця система буде давати результат. Якщо ж знову президента засмокче у вирішення проблем каналізації, а одночасно євроінтеграції, а одночасно в кого із своїх друзів і знайомих призначити на якусь там спостережну раду, значить нічого не змінилося. А країна потребує змін. З моєї точки зору, отака збалансована, сильна дуже мало напрямків, але сильна президентська рука, з повновладдям уряду сформованого парламентом, але з правом президента цей парламент розпустити, якщо вони не працюють на людей, це і є, і величезне, потужне самоврядування, це і є відповідь. Причому всі закони давно вже напрацьовані. Просто ця хвиля зеленого популізму, оцей офіс простих рішень, 7 років нічого цього не робив. Але все це має бути зроблено. І я впевнений, що, я ж говорив про це, кандидати в президенти дадуть свій план майбутнього. От я впевнений, що я вже навіть знаю, хто скаже те, що я чекаю. Саме тому я, в принципі, захищаю генерала Залужного. Бо саме тому я заходжу з партії Порошенка. Бо вони хочуть робити речі не гаслами, а системними змінами. Звичайно, знайдуться інші, які запропонують свій план. Повоювати з Угорщиною потужно. Бог з ними. Тому, Борислав, це, напевно, на мене весна впливає. Оптимізму стало трошки більше. Тим не менше, я би не розслаблявся, бо ми знаходимося в дуже важкій фазі війни, без плану і без віри бійців в те, що у керівництва є план. Вони зараз на фронті, як старий водовоз, коняка, точно знає, що крім нього воду ніхто в село не привезе. Але воно вже не вірить в те, що існує якийсь начальник, який думає про заміну техніки. Тому і це дуже небезпечна історія, бо все тримається на вірі. Все в житті тримається на вірі. Можна знайти гроші і більше, ніж 90 мільярдів. Можна знайти Петріоти і більше, ніж 700 ракет на півроку. Але віра або є, або її нема. Тому вся наша розмова мала б зводитися до одного. В країні навіть без політичного процесу мають появитися люди, які демонструють віру. І тому, вже зациклюючи всі твої запитання, кажу, підтримую публікації Залужного, підтримую виступи Порошенка, підтримую виступи простих солдат, які, не підбираючи слів, говорять те, що думають, бо країна має об'єднуватися навколо ЗСУ, а не навколо будь-якого політичного прізвища. Особливо того, який думає не про закінчення війни, а про переобрання або продовження своїх президентських повноважень.